якщо дають питання, що може бути її відмова. Ладні виступи. Ну, я би не сказав, що дуже часто, але стараюся це робити при кожній нагоді, яка є. Особливо, коли маємо в соборі чування в першу п'ятницю місяця, такий молитовний вечір, стараюся бути присутній. І також, особливо в неділі, коли я не маю якогось виїзду, одну святу літургію служу в соборі, на іншій стараюся сідати в сповідальницю, бо це є для мене школа життя і богослов'я. Я не знаю, чи є така школа, де можна навчитися бути єпископом. Я вчився бути ченцем, мав священичу формацію, а єпископом радше зараз вчуся, будучи ним. Та, дуже добре пам'ятаю, 24 червня 2016 року було рукоположення, яке я звершив. Це був такий трепетний момент. Навіть не йдеться, що ти там, може, не знаєш рубрик, мусиш вважати, щоб щось не упустити. Сам перед тим готуєшся, сам також підходиш з певним трепетом, але водночас це є дуже велика ласка послужити іншій людині. Я вам скажу щиро, мені причет часом заважає, тому що я можу це сам робити, по-перше. По-друге, я сам це роблю швидше, особливо, коли ось ми служимо в соборі на щодень святу літургію, і я, якщо так собі пригадую, я сам можу швидше одягнутися, ніж це робить причет разом зі мною. Ну і зрештою, з монашого життя я якось є до того застосований давати собі ради. Єдине, що я прошу когось, одягнути чи зачепити мені омофор, тому що сам на плечах цього не можу зробити. Це єдина допомога, яку я властиво потребую. Так, зараз я вже знаю всіх священників по імені, бо навіть якщо я є десь на парафіяльному святі чи на празднику в тій іншій парафії, і священники підходять до причастя, і я подаю їм святе причастя. Я є дуже щасливий з того, що я можу всіх назвати їх по імені. Звичайно, це є, навіть я би сказав, така суть людини, бути соціальною особою, де йдеться про певні контакти. І особливо це є, друзі, з часів мого монашого життя, чи навіть дому нашого життя чи шкільного часу. Звичайно, що є певні приписи церковного права, якщо він їх порушує, то він підлягає також певним покаранням, які також вбачаю як терапію, виховання. Не знаю, чи може, але ми це робимо, особливо, коли йдеться на щодень, ми молимося разом з вірними святу літургію за ієрейським чином, беремо священичі ризи, і якщо є омофор, малий, зокрема, теж беремо, але часом є такі випадки, що я є десь в тому чи іншому селі, чи в рамах моєї відпустки і так далі, чи не взяв з собою ризи, а є можливість відслужити святу літургію, тоді роблю це також у священичих ризах. Єпископ може сповідатися у будь-якого священника, чи також єпископа-співбрата. Я думаю, не можуть, а вони також і стаються, тому що якщо він є звичайна також людина, християнин, який має свої випробовування, певні також спокуси. Зрештою, неодноразово у мене були сумніви у вірі в час богословських студій, де якраз ти входиш в ті таємниці богослов'я, і я тоді йшов до каплиці і молився такою молитвою, яка це робив в дитинстві, дитячою довірою, де я не знав тоді ще богослов'я, канонічного права, але старався любити Бога.